Доброго дня! Для вас продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Як депутати силою мірялись під час сьогоднішнього засідання комісії в Миколаївській обласній раді між депутатами Федором Барною та Володимиром Фроленком, виник конфлікт. Докладніше далі. Під час засідання комісії народні обранці весь час сперечалися та підколювали один одного. Бійка почалася в коридорі обласної ради. Чоловіки били один одного руками та ногами. Розіймали їх перший заступник голови обласної ради Іван Кухта та депутат Вадим Олабін. В результаті обидва учасники бійки дістали ушкодження – синці та подряпини. У Федора Барни розбитий ніс. Секретар комісії дуже був, знаєте, такий трошки збуджений. Кидався на доповідачів, там закривав рти, потім пропонував вийти, кажу, пішли вийти. І там була заготовка вже. Він повів з собою боксера чи чемпіона Європи з боксу, там Олега Бута, якого я вважаю на боксера, просто сідла людина, який в коридорі напав на мене, почав наносити мені удари. Ви це на відео бачили. Людина, це не депутат, повів, що хто його з собою повів, становить слідство, але поступок цієї людини ганебний. Я потребовал начальника департамента освіти, щоб вона показала розпорядок, ну, куди будуть, ну, виділятися школьні автобуси, на які школи. І вона мені відповіла, я вам нічого не предоставлю. Потім вмішався Федор Петрович, почав мені рот там закривати, тикати. Я йому говорю, Федор Петрович. Ну і все. Потім вийшов в коридор, щоб, ну, не на це, а й поговорити. Ми продовжуємо відстежувати цю ситуацію і докладніше розповімо про конфлікт вже о 19:00. А тим часом в Центральному районному суді міста Миколаєва відновили розгляд багаторічної справи щодо афер компанії «Флагман». Понад 1500 ошуканих вкладників наразі продовжують давати свідчення. Компанія «Флагман» брала у вкладників грошові депозити під заманливий процент. Здебільшого її клієнтами є довірливі літні люди, які вже декілька років поспіль намагаються відсудити свої вклади. Обвинувачувані Капецькі інкримінуються привласнення грошових коштів вкладників, які поклали їх на депозитні рахунки кредитної спілки «Флагман», а також невиконання рішення судів щодо повернення цих коштів вкладникам. На даний час триває судове засідання, здійснюється дослідження письмових доказів, а саме кредитних договорів вкладників. Судовий розгляд справи такий довгий через велику кількість потерпілих. До того ж, літнім людям важко відвідувати судові засідання, а деяких з них вже взагалі немає в живих. Цього разу до зали судових засідань прийшло 75 ошуканих пенсіонерів. Віра Ваня, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день сума вкладу погашена? Рішення суду Центрального районного відносно стягнення з «Флагмана» виконано? Розмір депозитів різноманітний, але результат один. У мене на счету 116 тисяч, там з копійками, я не пам'ятаю, 11 тисяч процентів, які начислені, я їх ніколи не отримала. Обманувала нас інвестиціями іноземними, обманувала, що от урожай буде, фермери здадуть, і все у нас наладиться, і всі ми заробляємо. Звісно, ми хотіли отримати свої гроші і хотіли працювати. Нічого ми цього не добилися. Судовий процес супроводжується акціями протесту біля будівель міської та обласної влади, а також під дверима силових структур. Люди вірять, що їм повернуть їх реальні вклади та віртуальні депозитні відсотки. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. У Миколаєві рятувальники гасили пожежу, в результаті якої чоловік отримав опіки. Докладніше далі у сюжеті. До служби порятунку надійшло повідомлення. Горить гараж у кооперативі, який розташований по вулиці Ганни Дівіної, що в Шевенгульському районі. На місце події прибули відділення 2-ї та 4-ї державних пожежно-рятувальних частин. Чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України у Миколаївській області. По прибуттю до місця виклику встановлено горіння гаража, спирту в гаражі на площі 40 квадратних метрів. Стало відомо, власник гаража зберігав у каністрах та бочках спирт. Чоловік спочатку самотужки намагався загасити полум'я, в результаті чого отримав опіки. Постраждалого швидка допомога відвезла до лікарні. Загалом до гасіння пожежі залучили 3 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини.
Отримати досвід від бізнес-колеги. В Миколаївському клубі директорів це практикують постійно. Цього разу спікером став Олександр Гайду, фахівець у морській галузі. Спілкування у неформальній обстановці часто дає більше, ніж лекції у великих аудиторіях. За філіжанкою кави можна поставити навіть не зовсім зручне запитання. Члени клубу директорів намагаються так збиратись частіше, і спікерів знаходять цікавих. Олександр Гайду пройшов шлях від банківського працівника до керівника одного з найбільших портів. Через якесь час я зрозумів, що не моє це. Потому что, в принципе, работа более спокойная, без драйва. Мне было интересно все-таки себя попробовать самостоятельно, где-то более активно в компаниях, которые начинают только развиваться. Почав працювати в морській агенції, а згодом її очолив. Після уходу з посади керівника порту Олександр Гайду морську галузь не залишив, але має наміри розширити рамки своїх бізнес-інтересів. Мне, конечно, очень интересно сейчас развивать направление реабилитационных центров, оборудование, которое может ставить достаточно точно диагнозы. Работаю в этом направлении, тоже диагностическое оборудование, это очень интересно. В городе Николаев, к сожалению, нет всего спектра желаемых услуг в этом направлении, поэтому думаю здесь тоже поработать. У членів клубу директорів до Олександра Гайду багато запитань, і вони стосуються не тільки його досвіду як бізнесмена. Конечно же, нас интересует, будет ли наш гость инвестировать все-таки в Николаев, будут ли какие-то инвестиции вливаться в наш город. Потому что, по сути, сейчас очень сложное время, и много бизнесов закрывается, и все-таки мы сейчас сплотились в клубе директоров для того, чтобы избежать всяких проблем. Цікавилась і сходженням кар'єрними сходами, а також думкою спікера щодо розвитку малого та середнього бізнесу в Миколаєві. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Перші 110 дітлахів вже відпочивають на березі Південного Бугу. В оздоровчому центрі «Дельфін» урочисто відкрили літній сезон. Докладніше про це далі у сюжеті Валентини Гурової. Дев'ятикласниця Тетяна серед тих, хто відкриває літній сезон 2017 в «Дельфіні». Для дівчини це традиція, адже тут вона відпочиває вже восьмий рік. Дуже люблю вважати, дуже всіх люблю. Каждый год узнаешь что-то новое. Например, в этом году нашему экипажу первому сделали новый вход и новую игровую. Для меня это очень-очень большая радость, потому что я езжу сюда не первый год, и это обновление для меня прямо мега-мега классное. Каждый год для себя здесь открывала новых друзей, новое знакомство. Творчество свое я раскрывала. Табір вже не перше десятиріччя відкриває свої двері для дітлахів. А в цьому році «Дельфін» став першим дитячим закладом відпочинку в Україні, де створені всі умови для діток з інвалідністю. Співпрацюючи з представниками проєкту «Inclusive Friendly», табір прийняв на оздоровлення 4 миколаївських дітлахів, які до цього не мали можливості відпочивати, як їх однолітки. Это очень знаковое событие. Я хотел бы тоже поблагодарить и директора «Дельфина», который очень большую провел работу, и общественников, Долгих Алексея, который постоянно, скажем так, не упускал возможность нам напомнить об этом. Ну и мы вместе точно так же отработали этот вопрос. Поэтому, надеюсь, наши детки оздоровятся и получат хорошее, качественное оздоровление, как это всегда происходит в «Дельфине». Традиційно на дітей в «Дельфіні» чекає нова програма відпочинку. Заходи, концерти, конкурси, майстер-класи на різну тематику, спортивні змагання тощо. Вважавський колектив працює без перерыва. Тобто у нього немає зими, весни, літа. Регулярно збирається, регулярно зустрічається, пишуться програми, пишуться нові проєкти. Тому що діти в основному не міняються, вони ростуть, заходять в п'ятий екіпаж, виходять з першого екіпажа. І тому потрібно постійно щось робити нове. Продуктивне, веселе, задорне. От як сьогодні. Тож, влітку на березі Південного Бугу відпочинуть понад 600 дітлахів. На них чекають 5 різних тематичних заїздів, команда професійних вожатих та море емоцій. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які ми встигаємо повідомити вам на даний час. Наша інформаційна служба не припиняє своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші та найактуальніші події, які відбуваються в місті та в області. Докладніше про них розповім вже о 19:00. Тоді ж і побачимось. До зустрічі.